Весна в Карпатах – це особливий період, коли вся природа прокидається після зимового застою і починається новий виток безкінечного життя. І серед всіх принад весняних Карпат найбільше захоплення викликають маленькі квіти роду шафранів, що масово розпускаються на окремих схилах деяких хребтів. В народі їх ще називають крокуси або бриндуші. Найкращим місцем для їх споглядання є хребти Кукол і Кострича, які в цей час стають головними туристичними локаціями для тисяч туристів. Оскільки період цвітіння цього року дуже обмежений, то ми намагались побачити цю красу, незважаючи на погоду та інші обставини. І, як то кажуть, вийшло навіть дуже непогано. Старт нашої подорожі, як завжди, розпочинається з автомобільної мандрівки під кінець робочого дня. І порівняно з зимовим періодом ми їдемо, коли ще світить сонце. Біля дороги вже починають квітнути ранні дерева, а навколишні краєвиди стають такими, що хочеться поволі відволікатися від маршруту. Передній план теж стандартний – приїхати, заночувати десь поближче до місця старту, а вже зранку підніматися на хребет. Місцем для нашої ночівлі незмінно стає кемпінг на Кривопільському перевалі, де, як на мене, один з найкращих форматів облаштування території і є належні умови для комфортної ночівлі в палатках. Наразі там завершується оновлення зони відпочинку і, ймовірно, локація стане цікавою для сімейних форматів. Ну а ми, переночувавши, зібрали речі і вирушили до точки старту в селі Вороненко. Оптимальним варіантом буде залишити автомобіль поблизу залізничної станції, біля закинутих будівель, що ми і зробили. Або трохи далі вздовж залізничної колії, як це роблять багато приїжджих, але нам цей варіант менше подобався. І хоча болота на шляху до верху буде багато, все ж намагайтесь його уникати і не йти коротшими невідомими шляхами, бо окрім зайвих кілограмів на взуті і незначного адреналіну, ви більше нічого цікавого не отримаєте. А так по селі дороги цілком прохідні і навіть по-своєму мальовничі. Сьогодні, певно, буде паломництво на крокуси, бо по всіх групах писали, що на вихідних їдуть якраз дивитися. І ми так йдемо, бачимо, там одна група пішла, друга пішла, там автобуси під'їжджають, підвозять, хоч би не було більше людей, ніж крокусів. Загалом підйом на хребет через село Вороненко доволі легкий, без різких наборів висоти, і якщо оминати розбиті транспортом дороги, то навіть достатньо комфортно. Маркування теж гарно простежується по всьому маршруту. Це спускаємося до полонини Буковина, тут такі гарні колеби, і це перша точка, де насправді можна заночувати під куколом взимку особливо. Коли там на хребті сніги досить, там прохолодно, а тут так. Так, от в цій колебі тут були місця для ночівлі, зараз подивлюся, що там залишилося.
Ну, отак, тут є стіл, і там є ще теж от наверху місце для ночівлі, і десь от в цій кімнаті має бути ліжечко. А, ні, тут роблять це. Все, перший крокуси вже побачили, вертаємося назад, що там мучитися лишній раз. Правда, Саш? Конечно. Даже 20. Навіть два Саші каже, що треба йти назад. Поки по дорозі, чесно кажучи, туристів щось все-таки менше, ніж було на початку. Якось ми їх обігнали трохи, а інших особливо і не доганяємо. Або вони вже всі там, або й навіть, може, буде мало. А пам'ятаєте, Максим, це з вами, як ви були на першому курсі, ми тоді їздили на Памір. Я не А, ти тоді не їздив. Да, то якось тоді так само було, до речі, по цьому. О, навіть сніг ще є. От, оце вже ці краєвиди на Чорногору. Жалко, що Петрос і Говерла в тумані, ну, вірніше, в хмарах. Але я думаю, що до вечора щось відкриється ще. На жаль, поки Петроса не видно, і Говерла теж в тій стороні. Знайдемо якесь затишне місце, щоб і краєвиди трохи бачити, і могти пообідати щось. Частина нашої команди пішла вниз, зараз поїде додому або буде ночувати десь внизу, на Кривопільському, напевно, знову. А ми собі йдемо ставити палатки і будемо тут вже залишатися зараз. Трохи відпочивши, вже ближче до вечора, ми нарешті дочекалися цієї ідеальної погоди, коли хмари розійшлися, відкрилися навколишні вершини, а небо почало набувати прекрасних кольорів перед заходом. І це насправді саме ті миті, яким радієш найбільше. Коли приходить вечір, навіть ті, хто ночує десь в колибах, все одно піднімаються сюди наверх і дивляться на оці всі пейзажі. Ну, як мінімум, от, гори вони виглядають дуже гарно.
А ще вечори в горах – це можливість зустріти багатьох таких же туристів, що виходять зі своїх палаток, щоб подивитися на захід сонця і помилуватися прекрасним. А якщо це ще й творчі люди, то звуки природи в цей час гармонійно доповнюються мелодією сопілок, дримб чи навіть гітар. Я зустрів Таню в компанії популярних фотографів, блогерів, туристів і просто хороших людей. І в форматі папараці тихенько збоку відзняв декілька кадрів, які, щоправда, все одно не передають затишну вечірню атмосферу. Тим часом сонце все більше сідає за гори, і поки я безвідповідально тиняюся навколишніми схилами, хлопці вже серйозно підійшли до організації вечірнього побуту. Ну, я думаю, будемо мати чим палити вже тепер. Так, Олександр? Звісно. Посиденьки біля вогнища зазвичай залишають дуже приємні спогади, особливо коли є хороша компанія. Тепло вогню, м'яке світло і навколишня атмосфера роблять час непомітним, і можна сидіти хоч до ранку. Але є в мене одна хвороба, яка забирає від реальності і переносить в незвідану безкінечність. Це нічне зоряне небо. Як тільки в горах розходяться хмари і з'являються зірки, мені хочеться залишати все і дивитись на мільярди ледь помітних небесних ліхтариків. І хоча моя техніка далека від того, щоб робити хороші знімки, в мене майже з кожного походу залишаються спогади, які повертають до відчуттів безмежності і незвіданості нічного неба в горах. Добрий ранок. Ніч була дуже спокійна, навіть вітру не було в цій частині, бо палатку ставив унизу спеціально, щоб не продувало. Зараз там от сонце вже показується, полонини освітлюються, треба йти знову шукати крокуси вже ранкові. Але і тут їх навіть біля палаток і кругом є дуже багато. Зранку ми йшли шукати крокуси, але тут зараз буде дещо навіть цікавіше. Ці будиночки, колиби під на полонині, але на задньому фоні Говерла в нас. Хребти, трішки в хмарах, дуже гарно. Тут Петрос видно.
позаді Чорногірський хребет, і вже на сонце вийшло, так все освітлює там досить гарно, але все одно от найкраще, що є, це оці краєвиди позаді мене, де хмари, вони ще не розійшлися, внизу створюють такий собі ефект. Не знаю, от відчуття, що ти десь наверху, а це все внизу, отак далеко-далеко. Ну так завжди, коли вже йдеш і там спішиш, щоб там кудись встигнути, чи просто немає часу, завжди знаходиться причина, по якій тобі треба зупинитися, подовше затриматися і так далі. От оце сьогодні зранку крокуси, вони в рази краще виглядають, ніж вчора ввечері. Ну і це така роса, гарне освітлення, воно просто дуже вартує того, щоб сюди приїхати, походити, помилуватися красотами. Нарешті вже спускаємося, де тих крокусів немає, бо ми буквально метрів 100 йшли, напевно, десь годину. А часу то у нас все одно немає. Тепер цю годину треба якось компенсувати. Або швидше йти, або потім їхати вже. Ми вчора ці горгани бачили в хмарах, а сьогодні вони вже трішки є так більше відкриті. Теж мальовничі краєвиди цієї полонинки. Добрий день. А вже по дорозі назад ми зрозуміли, що всі натовпи туристів до цього були не такими вже й великими, бо цьогорічний бум на споглядання крокусів перевершив всі попередні роки, напевно, разом взяті. З іншого боку, це тішить, адже люди шукають красу в цей важкий час і як підтримують здоровіший спосіб життя. Лиш би не руйнували її на джипах та квадроциклах. Ну а загалом, то на легковому автомобілі можливо доїхати до крайніх садиб. Але якщо маєте здоров'я пройтися, то краще йдіть пішки, адже навіть в селі краєвиди по-своєму гарні. Та тут краєвиди Вороненка і там сусідніх навіть сіл. Десь от то ці паркани такі стилістичні, з дощок збиті, там будиночки, які стоять окремо от на полонинках. Відчувається насправді як не в Україні. Хоча, мені здається, сам стиль він пішов ще з часів Австро-Угорської імперії, тоді, коли там от цю всю територію контролювали ще більше європейці. Ну і тоді, власне, от заклалася така собі, заклалися такі господарські підходи до цього всього, щоб зробити акуратно, гарно там і мати для інших, не те, що приклад, але просто і мати для себе щось таке культурне. От тут від станції Вороненко починається якраз маршрут на Кукол, найзручніше від нього йти. От сюди ззаді, так бачите, попри колії там можна пройти і залишити навіть машину, там, кому вже як зручно. Ми ж залишили автомобіль тут трошки далі, тому повертаємося до нього вже вище. Так, на ці вихідні тут трішки автомобілів назбиралося, а там ще далі. Де теж якраз є місце, щоб зупинитися. Загалом це був вже традиційний легкий похід у весняні Карпати. І хребет Кукол, як і сусідня Кострича, є одним з найлегших та наймальовничіших частин біля Чорногірського масиву. Якщо хтось надумає, обов'язково відвідайте, навіть якщо ви тут вже були багато разів. Бо спогади вони безцінні. І якщо маєте зараз можливість, то використовуйте її завжди. Бережіть себе, підписуйтесь на канал та до нових мандрівок.